Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на сьогодення далі у випуску. 4 ворожі ракети по Дніпру. Одна з них поцілила по одному з приватних підприємств міста. Тенти, медичні ноші та гермомішки. Як дніпровські волонтери виготовляють військове обладнання? Про це та інше більш детально. 4 ворожі ракети по Дніпру. На щастя, без жертв. У ніч на 29 листопада росіяни знову атакували місто. Ворог поцілив по одному з приватних підприємств, повідомили в обласній військовій адміністрації. Як наслідок, знищені виробничі приміщення та вантажівки. Воєнні злочини Росії з самого ранку фіксувала і знімальна група відкритого. Подробиці в Анастасії Вільхової. Понеділок. Ніч. Дніпро ще оговтується від суботньої атаки. Переробивши справи, містяни готувались до сну. Як тут? Після 22-ї місто здригнулося від потужного вибуху. Пані Ольга в той момент була вдома. Пригадує, вже готувалась до спочинку. Навіть не зрозуміла, що це. У мене навіть сестра, інвалід, вона... лежача, але вона підскочила від спички, а потім був взрив. Собака, звісно, скуліла, дивиться, що ж там відбувається, когось спасати. От. Старша дочка схватилася за серце, тут другий вибух. І така несподіванка, не знали, що робити. Я не знала, кого спасати, то лі дітей, то лі інвалідів. Після такого привітання від російських терористів пані Ользі вже було не до сну. Зразу дзвонок, всім обзванювати, де, що, хто, як ви живі, здорові, усім знайомим, друзям, родичам, що відбувається. І зразу починаєш запасатись воду, дивитися, щоб усі були в безпеці. Була невелика паніка. Чула вибух і пані Надія. Жінка каже, атаку перенесла стійко, на відміну від домашніх улюбленців. Вони перелякалися не на жарт. У мене чувствується та кошка. Кошка зразу, як говориться, плячеться. Зруйновані виробничі приміщення, згорілі вантажівки та вирва. Такий вигляд тепер має одне з приватних підприємств Дніпра, унаслідок прильоту російської ракети. На дану територію, да, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктур. Звичайні цивільні об'єкти, які займаються своїми цивільними справами та бізнесом. Загалом в ніч на 29 листопада росіяни поцілили по Дніпру 4 ракетами. На щастя, люди не постраждали. Терористична федерація вкотре довела, що не несе нічого, окрім руйнації. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс одна. Марганецька громада Нікопольського району увійшла до оновленого списку територій, що в зоні бойових дій. Практично щоночі окупанти обстрілюють житлові будинки, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури з РСЗВ і важкої артилерії. Відтак, на Дніпропетровщині тепер 10 громад постраждалих через російську агресію. Про це йдеться на сайті Мінреінтеграції. Це населені пункти Криворіжжя, Нікопольщини та Синельниківщини. Потрапляння до переліку означає, що мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів і які виїхали з громади, можуть отримати статус переселенця та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна, оформити виплати громадяни можуть через застосунок Дія, УЦНАП або в органах місцевого самоврядування. Загалом у списку постраждалих громад наразі 325 територій у 9 областях країни. На Дніпропетровщині зранку 29 листопада тривають екстрені відключення електроенергії. Попередні графіки зараз не діють, тож знеструмлення може статися у будь-який час. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. Зранку у Дніпрі через проблеми з електропостачанням не ходять трамваї та тролейбуси. Рух електротранспорту припинено через проблеми з енергопостачанням. Про це повідомляють в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Водночас автобуси працюють у посиленому режимі. За змінами слідкуйте у Телеграм Департаменту транспорту.
Слюсарі, електрики, майстри, зварювальники. Комунальники Дніпра працювали без вихідних, аби повернути містянам тепло та воду після масштабного знеструмлення. Зокрема, роботу котелень почали відновлювати менш ніж за добу після відключення. Люди чергували годинами. А на водоканалі кожен четвертий з 200 робітників, які опікувалися ремонтом систем, працював фактично цілодобово. Вони доставляли та підключали генератори на каналізаційні станції. Маючи необхідне обладнання, комунальники змогли максимально втримати мережі без живлення і швидко відновити їх після подачі електрики. Міський голова Борис Філатов подякував всім за роботу, вручив подяки та повідомив, незабаром виплатять і грошові премії. Ситуація в нас зовсім непроста в країні, і кожен робить свій внесок, який йому по силам. Також і наші працівники, вони знають свої задачі, знають свою роботу. І кожен розуміє, що таке бути без води, без каналізації, без світла. І намагаємось по максимуму виконувати свої обов'язки. Подякував нашим працівникам теплових мереж та працівникам горводоканалу за те, що вони впоралися з такою, навіть не проблемою, а катастрофою, як блекаут. І я вам скажу, що без цих людей, без газосварювальників, без керівників окремих ланок, без слесарів, без інших працівників ми б ніколи не впоралися. Терпіння та розуміння просять комунальники в мешканців Дніпра. Після масштабного відключення електрики у місті відновили тепло та водопостачання. Але робота критичної інфраструктури пов'язана між собою. Водоканал повністю залежить від подачі електроенергії, а теплопостачальні підприємства ще й від роботи насосних станцій. Тому й не можна спрогнозувати, коли через віялові, екстрені чи аварійні знеструмлення відключаться та чи інша насосна станція або котельня. На комунальних підприємствах закликають містян зберігати спокій і не телефонувати щохвилини на гарячі лінії, бо через прийом скарг загальмовується виробничий процес і губиться зв'язок між ремонтними бригадами. Насосная станция, которая водоснабжает там несколько групп домов или несколько жилых домов, ее можно перезапустить и подать стабильную услугу в течение там, получаса-часа. Но районные насосные станции, которые водоснабжают несколько районов, большие кварталы, несколько жилых улиц, для стабилизации полной стабилизации необходимо до 4 часов и более. Все процессы между собой взаимоповязаны. То есть, если нет воды, соответственно, мы не можем обеспечить опалением жителей. Если у нас нет электроэнергии, но есть вода, снова та сама ситуация. Что касается популярнейшего вопроса про количество генераторов на все наши котельни. Всі котельні просто неможливо забезпечити генераторами. І знову таки, генератор не є панацеєю, оскільки, якщо не працює насосна станція, в нас немає води, генератор тут не допоможе. У Дніпрі продовжують бурити свердловини та встановлювати ємності з технічною водою в лівобережній частині міста. Наразі вже облаштовано 5 свердловин, а на правому березі на сьогодні вже встановлено 40 ємностей з водою. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначив, що розміщення свердловин на лівому березі, а бочок з водою на правому, і пов'язано з різними геологічними породами ґрунтів, а також глибиною залягання води. Крім того, зробити свердловину на лівому березі значно дешевше, ніж на правому. Бурять на випадок перебоїв з водопостачанням, аби мешканці у будь-який час могли прийти і набрати воду. Глибина кожної свердловини від 15 до 30 метрів. Загалом на лівому березі планують пробурити 51 свердловину. Скажена дуже необхідна, дуже багато жильців це просили, обговорювали, ми обращалися до депутату для того, щоб якось допомогти. Дуже часто зараз відключається світ, навіть якщо у нас немає світу, може відключитися світ в районі, де стоїть насос, і давлення немає, люди тільки мають воду на перших етажах, єлі-єлі. Далі вище вода, к сожалению, не піднімається. Вода відключається внезапно і, опять же, може на півдня, може на 4 години. Бывало, у нас и на сутки не было воды, поэтому скважина очень необходима. Эти скважины будут оборудованы колонками из нержавеющей стали, и в радиусе этих скважин будет произведено минимальное благоустройство, то есть это будет тротуарная плитка для того, чтобы в зимний период людям было удобно. Обратим внимание дворников для того, чтобы в случае разлива воды они производили посыпку песчано-соляной смесью, чтобы там
было не скользко. Разный грунт, разная порода, и сказать какие-то конкретные цифры нам достаточно трудно, но мы будем работать максимально эффективно, у нас будет работать несколько бригад. Щодо правобережної частини міста, на території шкіл планують розмістити сотню ємностей з технічною водою. Аби вода не замерзла взимку, у ємностях будуть нагрівальні пристрої. У свою чергу, комунальне підприємство «Дніпроводоканал» регулярно наповнюватиме ємності технічною водою, якою можуть користуватися всі охочі. А на самих бочках будуть опломбування, які фіксуватимуть заправлення водою, а також для протидії вандалізму. На сьогодні ємності з водою є вже на понад 40 адресах правобережжя. На лівобережжі міста облаштовано 5 свердловин. Повний перелік адрес дивіться на сайті Дніпровської міськради. Кількість дітей з опіками не збільшилася, змінився характер травм. До лікарень доправляють багато малюків з отруєнням чадним газом. Цьогоріч, порівняно з 2021-м, число таких постраждалих зросло майже вдвічі. За 10 місяців 56 пацієнтів замість 33. Причина – дорослі не дотримуються правил експлуатації альтернативних джерел енергії. Насамперед, генераторів, які люди масово скуповують через атаки росіян на критичну інфраструктуру. України. Про це у прес-центрі відкритого розказав завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з лікарень Дніпропетровщини Сергій Єгоров. Медики кажуть, найважчі опіки через полум'я. Токсини з обпечених ділянок шкіри потрапляють в організм і отруюють його. А інтоксикація, в свою чергу, може спричинити лихоманку, вразити нирки та легені. Щоб врятувати пацієнта, потрібна команда лікарів різних спеціалізацій. Стосовно отруєння чадним газом чи продуктами горіння, найліпший спосіб порятунку пацієнтів – барокамера. Дитина дихає там чистим киснем під високим тиском. Це, у свою чергу, нейтралізує шкідливі сполуки, що потрапили до організму. Найважчі опіки – це опіки полум'ям, тому що уражаються, окрім шкіри, ще підшкірна клітковина, тобто дуже глибокий процент ураження. Це, я вважаю, найважча така категорія наших пацієнтів. Тут робота проводиться не однією людиною, не одним лікарем. Дуже довго діти знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії в реанімаціях. Ми дуже активно залучаємо мультидисциплінарну команду, тобто нам необхідні обов'язково хірурги, які у перші дні проводять виділення цих мертвих тканин для того, щоб не підсилилася інтоксикація у опікових хворих. Потім проводиться пересадка та трансплантація шкіри для того, щоб закрити дефекти. І наприкінці дуже велика робота очікує на наших реабілітологів. Одужують більш ніж 90% бійців. Майже 10 медзакладів Дніпра цілодобово лікарюють українських захисників, які отримали поранення на фронті. Зазвичай військові потрапляють до медиків з кульовими, мінно-уламковими травмами та травматичними ампутаціями кінцівок. Пана Валентина доправили до Дніпра майже 2 тижні тому. Він дістав мінно-вибухову травму на Донецькому напрямку на позиціях поблизу Соледара. Тримав оборону разом з 3 побратимами. Боєць розповідає, лікарі його прооперували і зараз він почувається добре. Недалеко від нас були позиції Вагнера, вагнеровці. І вони постійно там намагалися нас вибити з тої позиції. Це було в селищі поряд з Бахмутом. Ну і одного разу вони все ж пішли на штурм. Бронежилет мене спас. Отримав 2 осколкових на виліт, рука і спина. Тривалий час вони тут не знаходяться. Вони надходять, оперуються, стабілізується їх стан і далі їдуть на подальший етап евакуації. Тенти і каркаси на автівки, медичні ноші та гермомішки. Дніпровське підприємство з початку війни допомагає військовим. Майстри виготовляють продукцію та відправляють на лінію фронту. Про підтримку військових у тилу – далі. У підприємстві «Тентова домівка» кипить робота зранку й до вечора. Тут майстри-волонтери виготовляють мобільні ноші, тенти та рюкзаки. Все, що знадобиться нашим захисникам на фронті. Ми почали буквально з 2-го тижня війни вже робити гермомішки. Я залп прототип купував у туристичному магазині.
Ми зібрали всю тканину, яка була, і з хлопцями почали виробляти їх і передавати військовим. Тонкощами своєї роботи ділиться зі знімальною групою майстер Валерій. Він переселенець Краматорська. Каже, для якісної роботи потрібен спеціальний фен та час. Сьогодні хлопець виготовляє мобільні ноші для військових на фронт. Нарізаються заготовки приблизно по розмірам, лямки самі теж з цього ж матеріалу. Да, і все пристрілюється по розмірам чи по начерченому. І починається пропайка. На підприємстві Валерій працює вже місяці три. За цей час, каже, зробив немало. Радіє, що може допомогти нашим захисникам. Вони і легко моються, і удобні в запакованому виді. І прочні. Зробив з півтисячі таких носілок, відправляємо через волонтерів, тих же ребятам на фронт. А от Артем виготовляє гермомішки, аби наші військові могли в сухості тримати свої речі. Спочатку нарізаються прямокутні заготовки і спаюються просто в рукав. Після того складається дно. Запаюється все, щоб ж нічого не протекло. Запаяно. Далі береться от такий ремень. Припаюється. На виготовлення одного такого рюкзака йде декілька годин. Робота кропітка, кажуть майстри, адже не можуть віддати військовим ненадійну продукцію. По завершенню гермомішки та ноші компактно пакують, а наостанок ще й кріплять патріотичні наліпки, аби підбадьорити наших захисників. Матеріал ПВХ, кольору хаки, дуже подібний до лодочної тканини. Ось, тому він не протікає, ні воздух, ні влага, нічого не виходить. Заготовок дуже багато треба зробити, тому що якщо заглянути всередину, там є карман для особистих речей. Будуть ще лямки на плечі, лямки для лопати. На підприємстві розповідають, лише через декілька місяців після початку війни відновилися комерційні замовлення. Завдяки ним та донатам небайдужих підприємство ще тримається на плаву. Зараз більше виготовляють продукції для військових на замовлення волонтерських організацій. Кажуть, гроші беруть лише за матеріали та трохи на зарплатню співробітникам. Крім цього, допомагають нашим хлопцям залишатися непоміченими. Роблять на підприємстві багато тентів на військові автівки. Ми в соціальних мережах ці замовлення розповсюджуємо і просимо наших знайомих допомогти на збір грошей на тканину. Ми не закрили ще збір по двом автівкам військовим, які ми робили вже десь місяць тому. А ще будь-яка техніка рано чи пізно виходить з ладу, тому збирають на новий фен для зварювання. Тож, якщо бажаєте допомогти волонтерам пришвидшити нашу перемогу, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Брала у Олівець зошиту клітинку та записувала. 40 років Віра Анусова збирала спогади українців. Спершу на маленькому хуторі, де народилася, а потім у навколишніх районах Луганщини, зокрема Старобільському. Місцеві та родичі хоч і побоювалися, але розповідали допитливі школярці про селянську війну 1919-1923 років, про колективізацію і розкуркулення НЕП. У 2014 році пані Віра виїхала з Луганської області, бо потрапила до розстрільних списків російських окупантів. На Дніпропетровщині продовжила дослідницьку роботу, впорядковувала нотатки та готувала до видачі збірку. І ось найперші записи дослідниці презентували в музеї спротиву Голодомору у Дніпрі. Книга називається «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті». Гортали її і журналісти «Відкритого». Історія розділена навпіл. Одна написана кимось і для когось, яка просіяна через декілька решіт, і одна народна, яка живе в піснях, легендах, спогадах.
Історію, розказану свідками подій, намагалася занотувати Віра Анусова. Вона зацікавилася цим в дитинстві, коли люди на маленькому хуторі збиралися в одній хаті і розповідали про своє життя-буття. Школяркою жінка ще більше прониклася минувщиною українського села початку ХХ століття і поспішала зібрати спогади тих, хто безпосередньо контактував з творцями цієї історії. Мені більше хотілося вислухати тих людей, які пам'ятають ще оті роки, тобто ту селянську війну 19-23 року, яку нам усім називали громадянською війною. А на самім ділі це була селянська війна. Сказала влада з української вольницею, що то треба робити. І пішла Красна армія на наших антаманів, бунтарів. Народ ще був сильний духом. Вони не могли миритися з тим, що в них відбирають хліб і волю. До книжки «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті» увійшли спогади 19 хуторян, зокрема й родичів пані Віри. Селяни вважали дівчину своєю, тому були відверті. Саме тому, кажуть історики, видання популярне і водночас науково цінне. Це записи 60-70-х років, тобто це ті люди, яким було тоді за 70, за 80. Вони пам'ятали життя не лише 20-30, але ще до житного перевороту. І в цьому унікальність, те, що тут спогади про Голодомор 32-33 років зрілих людей. Це найголовніше. Ці прошиті нитками зошити, перші нотатки пані Віри – один з найцінніших експонатів музею. Записи зроблені переважно олівцем, бо вголос про селянську війну Голодомор тоді не говорили. Тож таких селянських щоденників в Україні – одиниці. А різні люди і різні думки дають більш стілісний погляд на загальну картину. Знаєте, спогади збирати дуже важко. Коли я приходила до людей, то я вислухувала все. От вони мені не тільки розповідали про ці трагічні події, вони співали, вони плакали, танцювали, разом, да? Плакали. І це все треба було мені вислухати і записати. Тут найдорожчі мені спогади – це спогади про бунтарів, про банду Маруски і банду Блохи. У збірці – свідчення 10 сіл довкола міста Старобільськ на Луганщині. У спогадах збережені стиль та мова оповідачів. Наклад книги – 100 екземплярів. Це небагато, кажуть у музеї, але це єдине у Дніпрі музейне друковане видання з 24 лютого. Передамо до Національного музею Голодомору примірники. Обов'язково будуть примірники в наших міських бібліотеках. Ця книжка, підкреслю, вона буде доступна в форматі PDF на нашій сторінці Facebook у вільному доступі. Можна буде скачати і подивитися. І навіть там буде зручніше. Чому? Тому що у нас книжка ілюстрована, але там оці всі красиві ілюстрації, вони будуть в кольорі. Тому що це графічні роботи Юлії Лисенко, зокрема живописні. Тобто оці всі акварелі чудові можна буде бачити кольоровими. Зараз Віра Анусова опрацьовує свої касетні та диктофонні записи і готує чергову збірку спогадів. Вона теж буде про Луганщину. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі оголосили імена володарів стипендії міського голови «Активні молоді» імені Олександра Поля. Це студенти, школярі та представники громадських організацій. Практично із сотні претендентів конкурсна комісія визначила 50 переможців. Розмір іменної стипендії – від 10 до 14 тисяч гривень. Стипендіатами становляться люди, які активно сприяють розвитку місцевих ініціатив, уславленню міста, України. І цього разу ми саме зробили наголос на тих, хто займається волонтерством або вступив до лав ТРО та ЗСУ. Тому що якраз цей період стипендій припадає на період повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми хочемо відзначити саме внесок тієї молоді, яка була активна і яка працювала на благо країни у цей період. Свято для всієї малечі. Рятувальники Дніпропетровщини проводять акцію «Скринька доброти». Благодійний збір для дітей з інвалідністю, які позбавлені батьківського піклування. Для малечі збирають канцелярське приладдя, фарби та альбоми для творчості, книги, розмальовки, розвиваючі настільні ігри та іграшки, а ще теплий одяг, засоби гігієни, солодощі та фрукти. Долучитися до акції може кожен. Для цього треба завітати до головного відділення ДСНС та покласти речі у спеціальну скриньку. Подарувати малече справжнє диво можна до 16 грудня. Деталі за номером, який бачите, на екрані.
І до новин спорту. Дніпрянка Марія Леонова виборола бронзу в загальну скарбничку збірної команди України з тхеквондо. Спортсменка виступила у ваговій категорії 59 кілограмів. Чемпіонат проходив у столиці Мальти – Валетті. І перемогу в боксі виборов дніпрянин Микита Засинок. Спортсмен здобув золото на чемпіонаті світу з боксу серед молоді. В іспанському місті Ланусії збірна України загалом здобула 5 медалей – 2 золота, 2 срібла та бронзу. Вітаємо наших спортсменів з гарним результатом. На цьому в мене все. Після випуску новин, прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна. We'll be right back.